Вітаю вас, з вами магазин «Автозвук.ua». Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор від компанії HOKO, модель DVR-010. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Ось такий масивний відеореєстратор. Корпус наполовину металевий, наполовину з пластику. Кут огляду основної камери 170 градусів. Максимальна роздільна здатність при записі Full HD. Є також підсвітка. В верхній частині у нас знаходиться роз'єм для кріплення. Також міні-USB для живлення. Роз'єм 2.5 міні-джек для підключення виносної камери. Великий дисплей, кнопки управління. В нижній частині слот під карту пам'яті microSD. Підтримується до 64 ГБ. В комплекті також камера виносна. Двосторонній скотч і винтики для встановлення камери для кріплення. Довжина дроту живлення 5 метрів. Живлення для відеореєстратора. Провід. Під'єднується в прикурювач 12 вольт. І також ось таке пластикове кріплення на присутствие.